привіт! Ми зараз з вами розглянемо дуже красиве плаття для дівчинки від бренду Море Кідс. Плаття на довгий рукав, також це плаття боді. Воно відсіпається знизу за допомогою кнопок та зверху. Воно є дуже приємне на дотик. Спідничка прикрашена фатином і сніжинками. Це плаття може чудово підкреслити образ вашої маленької красуні. Якщо воно вам сподобалось, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині Elementary.com.ua. Там ви знайдете тендерні екзамени для того, щоб не помилитися з розміром. Дякую вам за увагу, хорошого дня!